Проблема в том, что у нас сейчас существует так называемая реформа Супрун, в результате которой были уничтожены вторичная и третичная система медицинского обеспечения. Неправда. Якби медреформа знищувала систему, то понад 1500 спеціалізованих лікарень, зокрема і приватних, не захотіли б укласти контракти з Національною службою здоров'я і отримувати від неї гроші. Майже 1000 державних лікарень цього року отримали більше фінансування, ніж минулого. Сколько можно нам нищими ходить с протянутой рукой в великой стране, которая в 91-м году была шестая экономика в мире, а сегодня кастрюли делают на Южмаше? Неправда. У 1991 році Україна була на 19-му місці за розміром економіки серед країн світу, а за рівнем промислового виробництва – на 23-му. І, до речі, каструлі на Південмаші не виробляють. Не може бути, щоб заробітна плата міського голови була в 10 разів більше, ніж середня заробітна плата по промисловості. Маніпуляція. По-перше, зарплата у промисловості майже в 7,5 разів відрізняється від заробітної плати мера Львова, а не у 10. По-друге, порівнювати зарплату керівника міста і працівника промисловості некоректно через різні обов'язки, рівень відповідальності та корупційні ризики.